Новий час для України, але коли почалася війна, я був в розпачі і я був певен, переконаний, що Господь залишив Україну. І коли не було бажання, не було настрою, скажімо, читати Слово Боже, але все рівно я себе заставляв, ішов і читав Слово. І ви знаєте, через це Слово Господь мене насичував. Господь дає надію і не тоді, а й сьогодні. Кожен день, доки моя сім'я спить, я розумію, що моя перша відповідальність як батька – піти і знайти Батька Небесного, одягнутися в Нього, знайти той хліб, який я можу передати своїй сім'ї і сам насититись. Не себе передавати, а передавати Божу благодать, Божу милість, Божу надію. І це на сьогодні дуже потребує цей світ. І я вірю, що церква покликана до того, щоб для тих, в кого немає надії, щоб церква брала цю надію зі Слова Божого у силі Святого Духа і передавала тим, хто її не має. Друзі, і я хочу звернутися далі до тексту. Це Євангелія від Івана, 14 вже розділ, з 23 по 24 вірш. І, відповідно, можна сказати, це послання, яке я стараюся, намагаюся донести до нас усіх, я б сказав, міг би назвати таким єдиним назвою «Чи любиш ти мене?». Ми пам'ятаємо, кому ці слова, це питання було задано, це питання було задано саме апостолу Петру. І от ми сьогодні пороздумовуємо над цим. І я читаю з Євангелія від Івана, 14 розділ, з 23 по 24 вірш. «Якщо хто любить мене, той слово моє дотримуватиме. І Отець мій возлюбить його, і ми прийдемо до нього й оселю в ньому створимо. Хто не любить мене, той слів моїх не дотримує. А слово, яке ви чуєте, не моє, але Отця, який послав мене». Друзі, благословенні, ми бачимо, як можна побачити себе, протестувати, чи люблю я Бога. Я не можу говорити, що я люблю Бога, якщо я не люблю Його Слово. Якщо я не шукаю Його характеру, Його відкриття, Його присутності, в тому числі через Слово Боже. Тому, друзі, а наслідком цього, що є наслідком цього? Наслідком цього є те, що Батько Небесний, бачучи наше відношення, Він приходить і створює оселю в нас. І ми пам'ятаємо, як Ісус Христос сказав у Євангелії від Іоанна, 15 розділі, каже, ви вже очищені через Слово. Що це мається на увазі? Слово, воно відділяє. Слово, воно формує нас. Слово, воно відділяє, очищає, освячує наше серце. Слово, воно показує волю Божу для нашого життя. І що це дає? Це дає можливість, коли ми бережемо своє серце по Слову, коли ми перебуваємо в Слові, дозволяємо цьому Слову змінювати нас із середини, преображаючи в образ Сина Божого, це дає можливість Батьку Небесному, Духом Своїм Святим, зійти в наше серце і поселитися в нас. Наша ціль перебування в Слові – це не просто надутися знаннями, що ось я з такою головою, я знаю багато відкриттів і тому подібне. Ціль Слова для того, щоб підготовити наше серце, щоб ми знали і змогли розрізняти, де є Бог, де є добре, де є недобре, і від чого мені треба відділятися. І Слово Боже дає мені зрозуміти, де є дія Святого Духа. І святість. Ми знаємо, що Слово Боже постійно закликає нас до святості. Він каже, плід наш або плід ваш є святість. І він каже, будьте святі, бо я святий. І знаєте, є інша крайність, коли святість ставиться за ціль. Що це мається на увазі? Коли я просто хороша людина, не роблю гріха, знаю Слово Боже, дотримуюсь багато правил і на цьому закінчую. Тобто це самоправедність. Коли святість раді святості – це така скрита форма ідолопоклонства. Ми розуміємо, що святість – це відділення, і відділення не просто від гріха, а відділення для Бога.
щоб він отримав цю можливість Духом Своїм Святим створити в нашому серці цю оселю. Тому нам важливо постійно перебувати в Слові і перевіряти себе на Слово, перевіряти своє серце, чи я бережу свій сосуд чистоті і святості, щоб він зміг перебувати у мені. Друзі, тому ціль нашої святості – це можливість Духу Святому, можливість Батьку Небесному перебувати в нас. Ми знаємо, що Він обрав нас в житло собі. І ми знаємо, що написано, що ми є храм Святого Духа. І, друзі, для того, щоб не засмучити Святого Духа, ми пам'ятаємо, що в Біблії сказано, що ми можемо засмутити Святого Духа. Яким чином ми можемо засмутити Святого Духа? Своїми реакціями, своїми поведінками, коли ми вибираємо реагувати не по слову, коли ми роздражаємося, гніваємося, не прощаємося, сповнюємося злобою, коли ми хочемо, щоб було по-моєму, по бажанню моєї примхи, старої природи і тому подібне. Все це угашає Святого Духа, і Дух Святий втрачає можливість перебувати в нас. Чому? Тому що Він святий. Тому що Він не може бути там, де гріх. І Він залишає нас. Чому Він залишає? Тому що не хоче зашкодити нам. І ми пам'ятаємо, коли ізраїльський народ, він йшов в пустелі, і Господь каже, я не піду з вами, бо ви народ жорстоковийний. Чому не піду? Щоб ви не загинули. Тому в цьому принципі важливо побачити те, що якщо ми дійсно любимо Господа, якщо ми Його пізнали, якщо ми усвідомили, наскільки Він нас возлюбив, що залишив славу неба і прийшов на цю землю для того, щоб нас омити, оправдати і назад повернути до Батька Небесного. Якщо ми усвідомлюємо, наскільки Його велика любов, зрозуміло, що ми не залишимося без плода. Зрозуміло, що ми будемо прагнути шукати цього слова, очищуватись і освячуватись. Не тому, що так треба, не тому, що так пастир сказав, чи Біблія говорить, а тому, що ми хочемо, щоб Бог був у нас. Тому, що ми Його возлюбили, тому, що ми реагуємо на Його любов і на Його жертву, на те, що Він зробив на хресті для нас. І тому, що Він прагне бути з нами. Бо Він є хто? Він є Батько Небесний. А нормальний батько, він хоче бути зі своїми дітьми. Чи не так? Так. Слава Богу. Для чого батьки сім'ї заводять дітей? Для того, щоб їх дисциплінувати, ганяти, чи, можливо, для чогось іншого? Любити. Да, я вірю, що Батько Небесний, коли створював кожного з нас, Він заводив нас як своїх дітей. Дійсно, для того, щоб любити, для того, щоб передати свою славу, для того, щоб мати відносини, для того, щоб відображати цю красу. І щоб ми теж розділили з Ним всі ті багатства неба, які є в Нього. Не тільки на землі, а вже і тут, і нині, і сьогодні. Друзі, і ми пам'ятаємо Мартіна Лютера Кінга. І він сказав такі слова: якщо я не готовий померти за те, в що вірю, то значить це не життя. І ми знаємо, як він закінчив своє життя. Ми знаємо, що він боровся за права чорношкірих людей у Сполучених Штатах, і він дійсно положив своє життя за те, що він вірив, за те, що він боровся. Але його справа, вона не завершилась, і невдовзі права чорношкірих людей, вони були прирівняні. Було досягнуто ті цілі, які він ставив перед собою. І зараз ми бачимо на теренах України дуже багато людей, воїнів. Вони дійсно вірять у майбутнє країні, вірять у свої сім'ї, тому багато хто проявляє цю любов на справі. В першу чергу на сьогоднішній день ми це бачимо на фронті. Тому що Слово Боже каже, що немає більше тієї любові, якщо хтось душу положить за ближніх своїх. І ми бачимо, як самовіддано наші солдати боронять землю, і нехай Господь їх благословить і укріпить у цьому. Але є наша частина церкви, для того, щоб ми також продовжували виконувати свою місію. Друзі, і я хочу, щоб ми прочитали із Об'явлення, 12 розділ, 11 текст. Це Об'явлення, 12 розділ, 11 текст. І говоряться такі слова: «І вони перемогли його», тобто сатану, темряву,
кров'ю агця і словом свідчення свого, і не полюбили душі своєї до смерті. Друзі, я бачу в цьому, що дві умови для перемоги темряви, дві умови для перемоги сатани, в тому числі на теренах України, те, що він на сьогоднішній день робить через руський мір і через всі ці речі. І я бачу, що тут є місія церкви. В першу чергу це кров Ісуса Христа. Зрозуміло, що без Ісуса Христа і без Його імені ми не здатні ні на що. Все в ньому, все ним і для Його слави. Але є друга частина. Тут говориться і кров'ю агця, і словом свідчення свого. Це не просто говорити, що от я проголошую це у той чи інший сферу духовну. Ми пам'ятаємо, коли синов'я Скеви, вони намагалися зробити те, що робив Павло, і вигнати бісів, але вони були досить сильно посоромлені, і біси сказали, і Павла ми знаємо, і Ісуса Христа знаємо, але ви хто такі? І якщо це Слово Боже, воно не прибуває в нас, якщо ми не дозволяємо Слову Божу преображати нас в образ Ісуса Христа, в образ і подобу, коли ми не набуваємо через дію Слова і Духа Святого Його характеру, Його сили, коли це ім'я, воно не є в нас, насправді ми тоді не маємо цієї сили. Тому, друзі, що хотілося б ще сказати відносно Слова Божого і Його цілі. Слово Боже, воно є карта. Багато хто з нас є християни, і ми розуміємо, що багато вже читали Біблію, багато на пам'ять знають. І дійсно, це дуже гарний путівник, і це світильник для ноги наші. А на карті також потрібно, щоб був і той, хто проводить по цій карті. По цій карті нас проводить Дух Святий. Коли ми чуємо Його голос. І ми знаємо, що Дух Святий, Він ніколи не веде мимо карти. Він завжди веде по Слову Божому. Тому нам дуже важливо перебувати у цьому Слові. Для того, щоб розрізнити, хто до нас зараз говорить. Дух Святий чи Дух нечистий говорить, який хоче увести із вірного шляху. Друзі, і я вірю, якщо ми це дозволятимо, будемо перебувати в Слові, і Слово дозволимо Духу Святому через Слово Боже преображати нас, ми досить швидко зможемо перемогти ворога, в тому числі на території України, саме кров'ю агця і словом свідчення Його. Дорогі друзі, і я хотів би поговорити трішки ще глибше. Я хотів би торкнутися тієї теми, яка на сьогоднішній день болить нас. Це ми, як ми говорили про нас, про церкву. А хотілося б також перевести погляд на національний контекст. І національний контекст, він, щоб побачити, скажімо, знаєте, причини, корні тієї біди, які ми сьогодні маємо в Україні. І я хочу, щоб ми звернулися до книги пророка Малахії, це 4 розділ, 5 і 6 вірш. Це книга Малахії, 4 розділ, 5 і 6 вірш. «Ось я пошлю до вас Іллю, пророка, перед настанням Дня Господнього, великого і страшного. І він приверне серця батьків до синів, і серця синів до батьків їхніх, щоб, прийшовши, я не вразив землю прокляттям». Досить актуальне слово. Ми розуміємо, що після Старого Заповіту було близько 400 років тиші. І історія Нового Заповіту, якщо ми відкриваємо Євангелія від Луки, 1 розділ, історія Нового Заповіту, вона починається саме із цих слів. І я зараз відкрию це Євангелія від Луки, 1 розділ, 15 і 17 вірш. Тут говориться про Іоанна Хрестителя, який прийшов в духі Іллі, де відбувається виконання цього Слова Божого.
15-й текст говориться такі слова про Іоанна Хрестителя. «Бо він стане великим перед Господом, і вина, і хмільного напою не питиме, і буде сповнений Духа Святого ще від лона матері своєї. І багатьох із синів Ізраїлевих України, я додам, наверне до їхнього Господа Бога, бо він ітиме перед ним у дусі та силі Іллі, щоб привернути серця батьків до дітей, а непокірних до мислення праведних, представляючи Господові народ підготовлений». Слава Богу! Благословені! Що ми бачимо, що відбулося? І ви знаєте, дослідники, я займаюся, скажімо, захистом інституту сім'ї і сімейною політикою. Якщо бути відвертими, глобальні дослідження, вони говорять сьогодні, що насправді глобальна криза, вона причиною її є безбатьківство. А все решта відбувається вже наслідком. Це і потім вже йде і падіння цінностей, невігластво, антисоціальні явища, наркоманія, блуд і тому подібне. А в корнях цієї причини лежить саме безбатьківство. І ми бачимо, чим закінчився Старий Заповіт. Він говорить, що якщо серця синів і батьків, вони будуть розділені, то прийде прокляття на цю землю. І ми бачимо, що почався новий заповіт. Почався саме з того, що пророк Іоанн прийшов в дусі і силі пророка Іллю, і саме для того, щоб навернути серця батьків до дітей. Що мається на увазі? Що я в цьому бачу? Я бачу, що народ Ізраїля посягло законництво, посягла релігія. Ми бачимо, що коли Іоанн докоряв, скажімо, єврейській еліті і самим ізраїльтянам, він говорив, скаже, що він звертав увагу на внутрішній стан серця. Він говорив, що ви можете зовнішньо виконувати закон, але каже, ви покайтеся. Покайтеся. І він хрестив саме в покаяння. Тому що серце не відповідало тому, що говорить Слово Боже. І чому воно не відповідало? Ви знаєте, по своїм відносинам із своїм сином, оскільки я трішки теж довелося проходити в погонах 8 років, сам за фахом юрист, а потім ще богослів'ям. І я дуже хотів, щоб мій син старший дуже мене слухався, коли я сказав слово. Я сказав слово, бо так написано, і ти повинен слухатись. Доки він маленький, це ще десь проходило. А коли він вже став старшим, і коли він бачив, що це слово не відповідає стану мого серця, це слово перестало мати вагу. Перестало мати авторитет. І ви знаєте, коли я побачив, коли цей світ йому пропонує такі розкоші, розваги, потіхи, а я кажу, Слово Боже забороняє, і кажу, не можна цього робити. А він каже, да, я все це знаю, а йде і робить свою справу іншу, яка не відповідає Слову Божому. І я роздумовувався, я тоді просив у нього пробачення, я розумів, що я говорив йому це слово без любові, без відносин. Я розумів, що те слово, яке я говорив, воно не відповідало стану мого серця. І в результаті я дякую Богу, тому що це не моя заслуга, а це велика милість Божа, що він залишається на сьогоднішній день в церкві. Да, він ще ходить кривими путями, але він тримається, Господа, я вірю, по великій милості, по молитвах наших із дружиною. Я вірю, що він, скажімо, в кінці кінців, побачачи зміну мого серця, побачити, як Бог працює з мого серцем, і побачити цю любов, яку я проявляю не тільки в слові, а в ділах своїх, для нього стане важливішим саме відносини. І саме відносини і любов Божа, вона спонукає нас виконувати Слово Боже. І я розумію, що у багатьох випадках дослідники говорять, що досвід батьківства, або модель, проекція батьку, яку ми отримали за час свого життя, в своїх сім'ях, у 80% вона проєкується на Батька Небесного. І тому такий спотворений образ Небесного Батька часто ми маємо сьогодні. Тому наше покоління, як такий діагноз є ДВР,
коли наші діти віруючих батьків, вони не слідують за Богом, тому що вони бачать, що щось не відповідає, що говорять батьки і що говорить Слово Боже. І я вірю, що для того, щоб відновити батьківство, для того, щоб показати справжнього батька, прийшов Ісус Христос. І ми пам'ятаємо, що Він сказав. Каже, я відкрив їм ім'я Твоє, ім'я Отця, Отця Небесного. Де Він його відкрив? На Христі. Це була кульмінація відкриття Божої милості, Божої любові і Божого характеру. І дуже хочеться, щоб сьогодні ми, як діти Божі, ми прийняли цю істину про Батька Небесного. Друзі, я розумію, що законництво без любові, а Боже Слово без любові – це є якраз релігія, яка руйнує, яка віддаляє і перешкоджає можливості сприймати нормально образ Батька Небесного і нашим дітям, і нашому, в тому числі, поколінню, і нашому співвітчизникам в церкві бачити Батька Небесного. Коли невіруючий приходить в зібрання, коли, слава Богу, в скині живого Бога не так. Це десь далеко в інших церквах. Але є такі випадки, коли спочатку не починається докора. Ти не в ті хусточки одітий, ти не так зайшов, не так подивився, і людина прийшла з великими ранами, а його зразу намагаються без любові обрізати. І це є та релігія, яка відштовхує, яка спотворила Бога і Батька Небесного, в тому числі не тільки у наших сім'ях, а і в Україні. І, друзі, наслідок є прокляття. Тому що запланував Бог, коли Він створив людину? У кожного з нас заложені базові психологічні або душевні потреби. Це бути прийнятим, бути значеним, бути схваленим, бути причасним до чогось або до когось. І зрозуміло, за Божим задумом цю потребу основну задумано так, щоб в Едемському саду до гріхопадіння повністю вона задовольнялась в Батька Небесному у Його присутності. Коли відбулося гріхопадіння, ця можливість вона втратилася, тому що гріх розділив. Але Батько Небесний по своїй великій милості все рівно, я вірю, це передбачав. І Він великий період, коли діти наші дорослішають, найбільше наші діти, вони перебувають, скажімо, серед інших творінь, знаходяться в дитячому віці, там до 18 років. Жодне інше творіння так довго не перебуває в статусі дитини. Чому? Тому що Господь задумав, щоб саме батьки, доки дитина не має ще відносин зрілих, самостійних, доки формується особистість, щоб саме батьки впливали, формували, забезпечили всі ці базові духовні, душевні, фізичні і емоційні потреби своїх дітей, щоб вони стверджували їхню ідентичність саме в Ісусі Христі, в істині, в правді, щоб вони їх схвалювали, підтримували, забезпечили цю безпеку і наділяли цією впевненістю. І коли ця модель з Батьком Небесним ще немає, діти не набули, або вона зруйнована. І коли ми бачимо цю модель, що вона не була забезпечена належним чином у наших сім'ях, я вірю, що в багатьох випадках це не тому, що наші батьки не хотіли. В будь-якому випадку Слово Боже каже, щоб ми почитали батька і матір. І це перша заповідь з обітниці. Тоді нам буде благо на землі. І я розумію, що наші батьки були багато в чому обкрадені, в тому числі через комуністичну ідеологію, через те, що тоді теж була війна, були голод, була боротьба за виживання, і багато не було можливості батькам забезпечувати потреби своїх дітей. Зрозуміло, вони бачили певну модель, оце прокляття, воно переходило з роду в рід. І за такою самою моделлю вони виховували нас, хоча я переконаний, що любили, але не могли, не були здатні передати ту любов, забезпечити ті базові потреби у схваленні, в цінності, в значимості, у прийнятті. Але дякувати Господу, у нас тепер є Ісус Христос, який може забезпечити все необхідне, тому що Він зруйнував діла лукавого. І ми можемо мати доступ
до присутності Батька Небесного, війти, і Він через Духа Свого Святого задовольняє, восстанавлює всі ці наші потреби, які є невиконані, незадоволені. Друзі, і що я хочу, якщо повернутися як наслідок до національного контексту, щоб, можливо, ми як церква, яка покликана дійсно бути тим світлом, надією, тією зброєю, тими полками, сознамьонами, які принесуть звільнення, зцілення і ліквідують ці причини, із-за яких наш народ, він попав у певне прокляття, якраз причиною якого є безбатьківство. І допоможи, Господь. Написано в Колосянам 3 розділ, 3 текст. Давайте відкриємо Колосянам 3 розділ, 3 текст. Говоряться такі слова, що наше життя, воно в Ісусі Христі. Це друга частина цього вірша. Наше життя, воно сховано в Ісусі Христі, або, можна сказати, наша ідентичність, вона знаходиться в Ісусі Христі. І коли ми говоримо, молимося, часто цитуємо той текст «Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа». Це той ключ, через який ми маємо доступ до всіх тих повністю потреб, які ми можемо забезпечити в Батька Небесному. Завдяки благодаті Ісуса Христа, завдяки Його жертві, яка була заплачена сповна за наші гріхи, ми маємо можливість отримати цю Божу батьківську любов, любов Батька Небесного, через яку Він стверджує нас і восстановлює нас як особистість, восстановлює нашу цінність, значимість, гідність, яка була зруйнована, в тому числі нашими гріхами і тим злом, яке ми теж самі робили. Не тільки унаслідували, але й самі робили, коли ми дійсно каємося і визнаємо наші гріхи. І тоді єднання Святого Духа. Що мається на увазі? Наскільки Батько Небесний хоче бути в нас і поселитися, що Він шукає постійно єднання, бути в нас, перебувати в нас завдяки тому, що зробив Ісус Христос. І виливати цю любов і благодать для того, щоб ми збудовувались, і щоб ця любов, вона виливалась далі у силі Святого Духа для тих, хто потребує їх. Друзі, знову повертаюсь до національного контексту. Якщо подивитися, ми розуміємо, що є індивідуальні гріхи, є якісь групові гріхи, корпоративні, є національні гріхи. І особливістю українського національного гріха, його зрозуміло можна побачити в народному фольклорі, коли кажуть «моя хата з краю» і нічого не знаю. Або «отам я ще, знаєте, кепку кидаю, я там буряки посажу». Да? Щоб мене не чіпали. І що я в цьому бачу? Я бачу, що в результаті тому, що народ України, він є, його однією з основних проблем, це народ, який не утішений. Народ, в якому не забезпечена ця потреба повністю у прийнятті, і їм потрібен батько. В першу чергу це Батько Небесний. І, друзі, я прочитав таку книгу «Крістіан Сант в обіймах батька». Це служитель, який служив 40 років в Індії дітям, а зараз він написав цю книгу, він вникає в цю проблему, і в тому числі в проблему війни, і він говорить, і він досліджує, і він каже, я бачу, що це є проблема і Україні, і Росії. Не тільки Україні, а й Росії. Це відсутність утіхи. І як наслідок що? Як наслідок приходить ворог, сатана, і починає підкладати інші ідоли, які хочуть, щоб в них люди знайшли цю утіху і знайшли всі ці базові потреби особистості. І що в Україні відбувається? В Україні відбувається, ми бачимо, що в нас так приліпилася корупція. Чому вона так приліпилась? Тому що ми бачимо, що українці особливо їм все мені, мені, мені. Оце стяжательство українською мовою, а російською мовою це стяжательство, і це є гріх, це є ідолослужіння. І перекладається на українське жадібність, ненаситність і нагромадження. І ми бачимо, як це відбувається. Тільки я трішки отримав можливість
попрацювати в адміністрації в 19-му році, наскільки мене вистачило і вистачило благодаті. Я побачив, як прості гарні люди приходять, тільки попадають до кормушки, вони кричать, що вони патріоти, і все мені, мені і мені. І я розумію, що корнем цього є те, що люди намагаються утішитись. Утішитись якраз хтось в багатстві, хтось в алкоголі, хтось в наркотиках, хтось в спорті, хтось в праці, хтось в інших речах. Іноді християни намагаються утішитись і знайти ідентичність навіть в служінні. І це є теж така скрита форма небезпечна, де нам треба боцтувати, щоб ми берегли своє серце і не кидалися сюди. І, друзі, якщо подивитися за період незалежності, що ми побачимо? Я бачу перший період незалежності, доки ми дружили з Росією, що відбувалося. Я тоді ще працював трішки слідчим, і я бачив, як корупція все більше і більше проникала. І я бачив, як Росія навчила давати откати, як Росія навчила давати взятки, тому що це було при комунізмі. І я бачив, як це дуже сильно захватило український народ, це сподобалось дуже швидко мати все. І утішатися, і утішатися. І ми бачимо, що це ненаситність, а в ненаситимості дві сестри. Давай і давай. І от ми не можемо ніяк зупинитися. Дружили з Таможенним союзом, вчились, вже нам нічого тут брати. Давайте, Віктор Федорович каже, тепер тут вже вроді все вибрали, будемо в Європі брати. Там більше є. Змінили курс. Давайте там брати. І ми бачимо, що зараз відбувається. За рахунок того, щоб брати там, ми починаємо нівелювати свої цінності. Ми готові свою сім'ю взяти і вирізати. Сказати, сім'я – це не тато і мама, а це два тата або два мами. Чому? Нам Європа дає гроші. І ми можемо класно з цим заробити, класно з цим жити. І це є ідолослужіння. І це є причиною те, що дає можливість нам, як українському народу, так дуже швидко, знаходячись в цьому гріху національному, продаватися. Тому я вірю, що виходом для цього є те, щоб народ України, він покаявся і навернувся до Батька Небесного. І в ньому знайшов задоволення і утіху всіх своїх потреб, і всього зраненого серця. І щоб він мав союз, в першу чергу, не таможений, не європейський, а союз з Ісусом Христом. Тому що я вірю, що ідентичність України, вона саме в Ісусі Христі. Сюди вона покладена. Тому ворог, бачачи все це, і він хоче знищити. Він хоче знищити те, що зароджується в Україні. Хоче знищити те пробудження. Те, що народ України, дійсно, він покликаний бути Божим народом, його відображенням. Вілкерсон, Давид, він сказав такі слова, каже, в кожному епосі, в кожному, скажімо, поколінні Бог піднімає народ, в першу чергу це Ізраїль. А серед язичників Бог піднімає народ, на якому він хоче показати свою славу, через який він хоче привернути увагу інших. Я вірю, що на сьогоднішній день цим народом є Україна. Тому дьявол так хоче руйнувати її із заходу, із середини, із сходу. Тому в нас в церкві є ключі для того, щоб йому цього не дати. А Україну навернути до Батька Небесного. І нехай в цьому нам допоможе Господь. Друзі, і ще трішки в мене є часу. Торкнемося і ворогів наших. Торкнемося їх. І Росія, яка національний, скажімо, їхній гріх, який ми можемо побачити, особливо він ярко видний, виражений сьогодні. Орда. Орда. У 10 напасти на одного, у 20 відібрати, украсти і себе возвеличувати за рахунок цього. Ми бачимо, що відбувається на полі бою. Тільки російські українські війська на рівне сходяться, українці по милості Божій б'ють пику. І тоді вони починають пускати по цивільних ракети, дамби підривати, АЕС мінувати, тому що не можуть справитися. Але що ними рухає? Давайте далі подивимося. Страх. Який страх?
страх втратити свою ідентичність, яку вони побудували і отримали від комунізму. Якраз оця ідентичність, яка пов'язана із грабіжництвом. Що вони стверджують свою цінність за рахунок приниження іншого. І ми бачимо, що ще до війни, якщо відкриваєш російський канал, я не відкривав, але в мене благословенний тесть, він з Росії. Ми молимося, ми віримо, що він прийде до Христа. Він радянський офіцер, але він досить часто відкриває. І я бачу, в Росії нічим було займатися, як, а що там у хахлів? Вони взагалі з'їхали, а ми дуже такі молодці. Да. І вони постійно розбирають, давайте когось принизимо. І ми бачимо, що весь, скажімо, все суспільство російське, воно це їло, і тим самим воно підтримувало оцей ложний образ своєї ідентичності і реалізувало свої потреби через це. І зараз воюють, ідуть на смерть. І я чув свідчення, як в Бахмуті, коли їх там кидали тисячами, наші українські бійці кажуть, ми дивимося на них, нам уже шкода. Шкода, ми просто, вони лягають, отак лягають снопами, лягають і лягають. І я розумію, що це... Чому? Тому що страх. Страх втратити оцю ідентичність, яка будується на тому, щоб принижувати Україну. І це, насправді, страх, який пов'язаний із таким великим, скажімо, проблемою, прокляттям, який на сьогоднішній день є взагалі в пострадянських країнах, це відторгнення або отверження. Бути відштовхнутим, бути неприйнятим, не мати цієї ідентичності, значимості і цінності у чомусь, у чому обрав собі народ. Україна обрала в таких речах матеріальних, Росія обрала в тому, щоб принижувати, грабувати, за рахунок цього себе вивищувати. Що робити з Росією? Уже якщо ми почали, то давайте вирішимо, що ми з ними робитимемо. Да. Багато фантазій. Да, я розумію. Скажімо, по людській фантазії я б теж є що сказати, що робити із Росією, з ворогами. Але я вірю, що тільки церква має ту благодать, щоб зробити набагато більше, ніж, скажімо, дати попиці. І брат, один наш християнин, йому до війни, йому і дружині був сон, і приснилося, що дійсно ще війна не почалася, російські солдати і війна вже на території України. Він відправив свою сім'ю за кордон, а сам пішов служити зараз в Збройних силах. І він ділився зі мною іншим сном, якого Господь йому дав. Каже, я не знаю, коли це буде, але мені сниться, що я приїжджаю на вокзал, і я розумію, що це Росія. Він такий задрипаний, ой, вибачте за слово, це вже пішло те, що б я хотів зробити з Росією по своїй волі. Да? І скажімо, такий нещасний цей вокзал. І тут, каже, зустрічають мене люди. І я виходжу, а вони кажуть, а ви звідки? Ні, я виходжу, кажу, оце ця Росія. Ну, якби возвеличують себе, а всі такі в жалюгідному стані знаходяться. А вона каже, да, а ви з України? Він каже, да. А вона каже, спасибо вам велике на російській мові, що ви звільнили нас від цього режиму. Що ви звільнили нас. У мене є така віра і надія, що Україна послужить Росії. В тому, що вони навернуться до Бога. Друзі, і колись я теж сповнювався, скажімо так, злобою. Зрозуміло, коли по-людськи те, що брат говорить, який військовий, каже, коли я побачив, коли дітей вбивають по-людськи, це неможливо. Я теж ледве-ледве, тільки Божа милість мене стримувала. І вірю, що був Божий промисел трішки в іншому, зрозумію, що по-людськи хочеться реагувати по-чоловічому. Да? І зупиняти зло фізичними силами. І це нормально, і дійсно ми повинні захищати свою сім'ю, свій дім, свою землю. Але мені прозвучало таке питання в моє серце, коли я так сповнювався злобою. І Господь каже, ти б хотів, щоб вони зараз всі згоріли і пішли в пекло, чи щоб всі вони покаялися, попросили пробачення і прославляли Отця Небесного. Кажу, ні, я вибираю друге.
звісно, я вибираю. Я не суддя. Я б хотів, щоб вони покаялися. Я б хотів, щоб вони попросили пробачення в Україні. І я хотів би, щоб вони славили ім'я Ісуса Христа. Я вірю, що, знаєте, коли Ісус Христос висів на хресті, на Голгофі, коли наш гріх розпинав Його, що Він сказав? Прости їм, бо не знають, що роблять. Я розумію, що ці, коли свідчать брати, коли вони йдуть одурманені, одержимані дьяволом, вони не знають, що роблять. Є ті, хто знають, да, свідомо знають, і вони понесуть розплату. У Бога не буде так. Кожен дасть відповідь. Але є реально ті, хто йдуть в полоні дьявола, і за яких варто молитися, в тому числі нам, як церкві. І ми знаємо, що Ісус Христос говорить про це. І я прошу, щоб ми відкрили це Луки, 6 розділ, 28 текст. І ми будемо закінчувати. Луки, 6 розділ, 28 текст. Шість, 28. Друзі, я ще раз наголошую, що виконати це слово неможливо без благодаті Божої. Виконати це слово може тільки церква. Невіруючі люди цього виконати не можуть. Бо дійсно те зло, яке є і йде з Росії, його неможливо перемогти людськими зусиллями. 28 текст. Бо говорю вам, 6 розділ, вибачте, трішки є у мене не планшет. Прочитайте, можливо, якщо. Да. Благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. І я слухав свідчення пастора П'ятидесятницької церкви, який залишився в період окупації в Гостомелі. Вони знаходились там весь час. В його домі було близько 30 чоловік. Він мав відкриття, мав слово від Господа, що вони мають залишатися. І він пробув всю окупацію, молилися там. Вони співали псалми, до нього приходили російські солдати, окупанти. І він їм не боявся, він був сповнений Духа Святого, він говорив їм істину. Але знаєте, він наскільки був сповнений Богу, що вони його не чіпали. Вони навіть називали його батя. І вони дозволяли там всій цій групі, всім дітям Божим знаходитися і здійснювати молитви, псалми, і навіть іноді слухали під вікнами, що співали діти Божі. І коли його запитали, як ви молилися за них, дивлячись, бо він бачив, як розстрілювали людей, він каже, я благословляв їх. Каже, як ви можете їх благословляти? Я їх благословляв і віддавав в руки Божі. Тому що тільки Бог суддя справедливий. Тільки Бог може розібратися правильно. Тільки Бог може правильно наказати дійсно це беззаконня, бо Він ненавидить грабіжництво. І ви знаєте, мене це слово теж зачепило, я хочу, щоб Бог розібрався з Росією. Кого можна помилувати, нехай помилує. Хто віддав своє серце дьяволу і служить конкретно дьяволу для знищення, для того, щоб убивати, грабувати і красти, я розумію, що Бог краще від мене і краще від України розбереться з цим. І тому 28-й текст говорить, благословляйте тих, хто проклинає вас, і моліться за тих, хто кривдить вас. І в 35-му вірші сказано, але ви любіть ворогів ваших і робіть добро, і позичайте, нічого не очікуйте назад, і буде вам нагорода велика. І будете синами Всевишньому, тому що Він благий і до невдячних, і до злих. Друзі, неможливо, треба розділяти людину від гріха, демона від людини. Неможливо любити дьявола, який робить через цих людей таке велике зло. Але нехай Господь дійсно тільки своєму народу Він може отримати цю благодать для того, щоб молитися за ворогів, щоб вони покаялися і залишили українську землю. І я вірю, що тоді пораження, це воно якомога швидше закінчиться, і наші люди, наші воїни, вони скоріше прийдуть до нас, і замість ворога зі Сходу ми матимемо друга, так як ми стали друзями для Ісуса Христа, коли Він нас примирив своєю кров'ю. Це можливо тільки народженим згори людям, які сповнені Святого Духа і Його благодаті. Друзі,
згодні щось таке робити з Росією? Молитися. Я розумію, це важко. Я пропоную, щоб ми помолилися за Україну, в першу чергу, за своїх, вони нам дорожчі, за церкву, за свою, а потім помолимося і за ворогів. Якщо згодні. Згодні? Добре, давайте піднімемось для молитви. Друзі, можливо, на цьому місці, якщо в когось є бажання, хто хоче примиритися з Господом, якщо хтось хоче, щоб залишити всі ті гріхи, ті ідоли, або примиритися, або покаятися в тому, що він знаходив утіху в чомусь іншому, але не в Господі, ні в Батька Небесного. Можна вийти сюди допереду, браття, служителі будуть служити, можна сповідуватися. І я вірю, що ви отримаєте і ту свободу, і ту благодать, і повністю задоволення всіх тих потреб, які батько хоче вилити цю любов і відновити цю ідентичність, і відновити цю особистість у кожному з нас. І будемо молитися. Добре? Благословен Господь, благословенне ім'я Твоє. Дякуємо Тобі, дорогий Ісус, що Ти настільки полюбив нас, що залишив славу неба. І став слух'яним батьку і Його Слову навіть до смерті хресної. Ми дякуємо, Боже, що Твоїм Словом було створено все. І через Твоє Слово ми пізнаємо Тебе, Твій прекрасний характер, Твою любов. Через Твоє Слово Дух Святий збудовує наш, зміцнює наш, звільняє. Дає нам всі ці багатства, які тато угледів для дітей своїх через жертву Сина Твого Ісуса Христа. Боже, я молю Тебе, допоможи нам возлюбити Твоє Слово. Возлюбити, як тут сказано, більше свого життя. Як це зробив Ісус Христос, тому що Він прийшов виконати не свою волю, а волю Отця Боже. Нехай, Боже, буде спрага по Слову Твоєму у кожному в ім'я Ісуса Христа. Дай зрозуміти цю цінність, Боже, цю нагороду, цей скарб, заради якого ми готові залишити все, щоб черпати з нього істочник води живої, щоб, Боже, знаходити в ньому цей ізумруд, ці жемчужги, Боже, через які Ти приносиш життя і збудування в наше життя. Боже, прости нас, коли ми робили, прибігали щось іншого ідоли, щось інше робили своєю утіхою. Хтось до гріха приходив, хтось до блуда приходив, хтось до матеріальних речей приходив. Я прошу Тебе, прости нас, як церкву, в чому ми утішались більше, ніж в Тобі, дорогий Ісус. Прости, Боже, очисти, будь Ти нашою утіхою. Будь Ти нашим фундаментом. Боже, Ти наша ідентичність, наше життя, воно сховане, воно є тільки в Тобі. Тільки в Тобі ми живі, Господь. І тільки Ти нам можеш дати те, що так потрібно нам, Бог святий. Алілуя! Ти нас прийняв безумовно в Ісусі Христі. Ми дякуємо за цю безумовну любов. Ти нас схвалив в Ісусі Христі. Ти нас відновлюєш в Ісусі Христі Духом Твоїм Святим через Слово Твоє. Слава Тобі! Хвала Тобі, Боже! І ми кажемо, дій на Боже! Дій, Боже, в нашому житті. Нехай Твоє Слово діє. Нехай Дух Твій Святий діє. Преображає нас, Твою доньку, у Твого Сина, Боже, для слави Твоєї. Алілуя, Бог Святий! Боже, ми дякуємо Тобі за Україну. Ми дякуємо, Боже, що ми народилися на цій землі. Ми дякуємо, що Ти нас знайшов на цій землі, Боже. Ми пізнали Тебе. Ти відкрився нам. Боже, Ти поставив нас на цій землі, щоб ми молилися за цей народ і за те місто, де Ти нас насадив. І ми молимося, Боже, і ми, як священники, ми сповідуємося за народ України. Прости за ці всі гріхи, за весь цей блуд і перелюб, за продажність, корупцію і інші гріхи і беззаконня, які з такою ненаситимостю робив і робить український народ. Ми покажемо, прости нас, Господи, ради імені Твого Святого і для слави Твоєї. І наверни нас до Тебе, Боже. Тату, допоможи українському народу відвернутися від злих шляхів і навернутися до Тебе, Боже. Шукати в Тобі задоволення всіх потреб, шукати в Тобі, в Твоєму Слову, Боже, ідентичність українського народу, бо я вірю, що Ти покликав Україну, щоб вона славила Твоє ім'я, щоб вона відображала Твоє Слово, Твою правду, Твою істину. І ми просимо, Тату, благослови ради імені Ісуса. Не тому, що ми хороші, тому що Твоя така воля, тому що Ти милостивий, тому що Ти
хочеш милувати, тому що ти хочеш благословляти дітей твоїх в Сині твоєму Ісусі. І ти, Ісус, все зробив для того, щоб Україна була твоєю. Благослови, Боже, благослови і зруйнуй те, що набудував лукавий в ім'я Ісуса Христа. Всі ці ініціативи законодавчі, збочені, нехай будуть зруйновані. Корупція в ім'я Ісуса Христа, блуд, окультизм в ім'я Ісуса Христа, да будуть зруйновані. Глармана гейтес, ідолослужіння, любостяжання, да буде зруйновані, і да буде, знайде Україна утіху в тобі, у твоїй правді, в твоїй істині, у нух твоїх Ісус Христос. Благослови, Боже, утішитися в тобі. Алілуя, Бог святий, і знайти себе в тобі, Бог святий. Боже, ми молимо Тебе за наших солдатів, ми просимо, щоб Ти їх утішив на фронті. Ми просимо, Боже, щоб Ти відвідав їх, і Ти відкрився кожному з них, як тато. Ми просимо, благослови і укріпи, і пошли Твоїх ангелів, святих, які зміцнять, як зміцнювали Ісуса в Гефсимані. Ми просимо, зміцни Дух Святий, щоб ніхто не пристав перед обличчям Ісуса Христа, не прийнявши Тебе як Бога і Спасителя. Боже, пошли Слово Твоє, пошли молитву Твою у той необхідний час. Боже, благослови. І ми призиваємо защиту крові Твоєї святої. Ми благословляємо військових, ми благословляємо владу в Україні іменем Ісуса Христа виконувати Твою волю. В ім'я Ісуса Христа. Нехай всі нечестиві і керівники, і ініціативи будуть зруйновані іменем Ісуса Христа. Лармана гейте, склорба де гейте. Но Твоя істина, Боже, Твоя правда, Твоє Слово, Боже, воно воссіяє, як заря, Господи, у серцях українців для слави Твоєї. І вони познають Твою славу, і залишать ідолів, Боже, і будуть славити і поклонятися Тобі в духі і істині, і нести Слово Твоє до края в землі. Благослови, Боже, і відвідай Духом Твоїм в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо, Боже, ми прагнемо Тебе, ми без Тебе ми не справимося. Ти потрібен нам. Прийди, Бог, спаси нас, Боже, пригорни нас стату до Тебе і верни нас, Дух Святий, в лоно Отця. Боже, ми молимо Тебе за ворогів, за окупантів, за Росію. Ми просимо, Боже, щоб Ти теж, Господи, дав їм милість і благодать пізнати Твою істину. Ми просимо, щоб Ти зруйнував всю ту лож і брехню про руський мір в ім'я Ісуса Христа. Нехай вони сокрушаться перед Тобою в покаянні, Господи. Боже, ми благословляємо їх на покаяння і на пізнання імені Твого. Ми не судді, ми віддаємо все в Твої руки. Ми віддаємо в Твої руки, Ти суддя, весь милість і весь суд ми віддаємо Тобі. Боже, Ти здійсни, Ти помилуй, Ти прости. А хто не здатен на це, Ти знаєш, як з ним поступити. Віддаємо в Твої руки в ім'я Ісуса. І забери в них дію і силу до війни в ім'я Ісуса Христа. Нехай прийде роздор в стан врага в ім'я Ісуса Христа. Нехай всяка зброя, уготована проти України, не буде успішною в ім'я Ісуса Христа. І всякий язик, який буде обвиняти нас, ми обвинимо на суді, тому що оправдання наше від Господа. Слава Тобі, Боже. Ми дякуємо Тебе, Боже. Ми благословляємо Твоє ім'я. Ми поклоняємося. Україна – Твій народ. Україна – Твій уділ. Ти, Боже, наш Батько, прослався в Ісусі Христі. Отець, Син і Дух Святий.